Поворачиваем направо. Продолжаем 42 километра. Сейчас размечталась. 42 километра. На Коробский район. Тут сейчас, блин, ямы как были. Тут в лесе на повороте. А то вечером ехали. Еще одна на возле моста, яку не було, глобоку, що чуть не влетів. Еще десь ото влетіли по дорозі Чернігова, не помню, що не замітили. А, да. Там что-то. Правое колесо. Я понимаю, що щось по другой стороні буду їхати, но все равно. А тут десь, блин, на повороті, помню. А міста ж, блин, красота. Да, я же я поехал по Мезенскому национальному парку, вообще бомба, и села вымирают, ну с газом. Я говорю, ну что, я думаю, оно все вернется. Важко, це продать, вы забирать на це на Киев. Я говорю, я костям вляжу, хату не продам. Говорю, даже если будут растягивать, говорю, поставлю грати, что-то где збережу, говорю, чисто, чтобы приехать. Говорю, пофиг, без земли, тут хоть земля есть. Ну, да. Без земли сейчас тут. Звісно, Києвом, де хоч у нас я живу, дідова хата, це мамка в пригороді живе. Я це временами живу в пригороді, тому що, блін, кришу рве, блін, асфальт, гама. Я не люблю такі, я дитя природи. Так. Слева подимаємося наверх. Слева, справа, підйом на Десну. Іногда тут розлив. Так, тут десь ямка должна бути хороша. В кінці моста. Крилевецькая стояла, чи Кировська. Где Крилевецькая? Девочка даже. Но мы тогда еще не заехали в Кировский район. Блин, вот она. Ну, на границе. На границе. Десна. Полатали. Красота. Судоходна ще була. Та зараз одне время казали, кроме байдарок, ще буває. Баржі ходять. Ну, маленькі. Я вже давно не бачив. Чесно, в дитинстві бачив. А тут любі елементи стріляють. Постоянно. Тут за поворотом всі горочки. Приднестровське, газ є. Ну, а це участок знайомий, що містами хороша дорога, а так тільки розгонися. Ну, полатали, блін. Я чувствую, що цей асфальт буде лежати довше, ніж той, що там в Кролевці лежить.